А далі про те, як працюють бронемашини на озброєнні української армії. Бійці відточують навички наступальних дій із застосуванням БМП-1, яка прикриває хлопців від ворожих куль та осколків. Які завдання виконують наші захисники під час тренувань, бачили кореспонденти військового телебачення. Тут, на полігоні, поблизу лінії фронту, інструктори проводять бойове злагодження. Усі інструктори дають свою інформацію і своїми словами. Ми даємо зі свого особистого бойового досвіду, так як ми вже були не раз на лінії вогню, і тим самим ми ділимося з ними своїм досвідом бойовим конкретно. Як краще робити, як краще не робити. І що все те, що допоможе їм вижити на полі бою. Під час занять воїни відточують свої навички, застосовують бронетехніку. БМП-1 у народі копійка. Цю стареньку наші військові люблять, доглядають за неї і постійно тренуються у вправності водіння і стрільбі. БМП-1 оснащено протитанковим комплексом «Малютка», кулеметом і гарматою, яка стріляє кумулятивними та осколковими боєприпасами. Потужність осколкового пострілу БМП-1 – 73-мм гармата 2А28 «Грім». Можна порівняти за ефективністю з потужністю постріла з міномета калібру 82 мм. До того ж, бронемашина – це така собі капсула життя. Вона захищає піхоту від ворожого вогню. Нею евакуюють поранених бійців. Якщо ми будемо готувати їх по одному сценарію, то вони просто це вивчать і все. А коли попадуть на ноль, вони не будуть знати, що робити далі. Тому у них є дуже-дуже багато різних задач, якими ми їм даємо. Тобто це і штурм посадки, це і правильна евакуація свого побратима з поля бою. Повністю все їм даємо. Все, що може бути на полі бою, ми їх навчаємо. Іду! Крею! У бойових умовах різна перевозка йде. Ну, можуть там навіть в салоні ударитися, забої руки бить, ноги. Це для того, їх зараз так і катаємо, щоб ощущали, привикали, як фіксувати в машині своє тіло. На війні не буває легкої роботи. Одним з найскладніших і найнебезпечніших завдань є штурм ворожих окопів. Всі навички відточуються до автоматизму. Зокрема, на полігонах, які знаходяться поблизу передової. Це дозволяє не тільки вибити ворога з позицій, але й вберегти своє життя і життя товаришів. Інструктори одразу помічають помилки, яких припускаються бійці. Всі сказали, що зрозуміли, що за що зачистив, назад пішов, там розсівся. Якщо вони між собою не говорять, кожен робить те, що він думає чи знає, це помилка. Вони повинні спілкуватися, обговорювати кожен рух, і тоді все буде добре. Якщо група, я ж кажу, вже працювала, чи працювала хоча б один раз, відпрацьовувала якусь справу, потім вони навіть в міксі з іншими групами зможуть це зробити. Військовослужбовці вчаться на своїх помилках. Інструктори переконані, це неодмінно матиме результат в умовах реальних бойових дій. Євген Онопрієнко, Михайло Манолюк, Геннадій Салівон. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».